Дональд Трамп і Гіларі Клінтон зустрілися з прем'єром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу. Обидва запевнили, підтримують Тель-Авів, якщо посадять президентське крісло. Зустріч відбулася напередодні перших теледебатів. У четвертій ранку за київським часом Гіларі і Трамп з'їдуться у словесному двобої, який транслюватиме одразу кілька американських телеканалів. Чого очікувати від політичного шоу, знає Сергій Куляс. Головну залу університету Гофстра у Нью-Йорку чепурять мало не до блиску. За кілька годин на цій сцені зійдуться Гіларі Клінтон і Дональд Трамп у першому з трьох турів теледебатів. Їхні представники вже підготувалися, заочно звинуватили суперників у неспроможності керувати Штатами. Демократи звинувачують Трампа у систематичній брехні. Клінтон буде говорити про те, як вона покращить економіку, як вона зробить так, щоб промисловість працювала на всіх, а не тільки на еліту. Але їй буде складно, адже Трамп завжди каже неправду. Як його назвало одне видання, він брехун року. Представники Трампа відповідають, їхній кандидат розмовляє з народом, а от Гіларі після пневмонії два тижні тому на публіку підозріло не виходить. Дональд Трамп готується. Де була Гіларі Клінтон цього тижня? Трамп відвідав Пенсільванію, Флориду, Огайо, Віргінію. Він розмовляв з народом. З усіма групами. Тому ми бачимо великі зміни у рейтингах на нашу користь. Соціологи кажуть інше. За інформацією New York Times, зараз кандидатів підтримує приблизно однакова кількість виборців. Щоправда, невелика перевага у демократів. Аналітики видання вважають, що результати вирішуватимуть 9 спірних штатів. На дебати, як на телешоу, чекають і звичайні американці. А жартівники виклали в мережу мультфільм, де Клінтон і Трамп представляють кандидатів у віце-президенти. I love you, but I'm sorry, you're fired. В анімації Клінтон завойовує прихильність молоді завдяки співачці Тейлор Свіфт, яка нібито буде її віце-президентом. А Трамп на цю посаду обрав персонажа популярних у Штатах коміксів Бога Локі. Зі скандинавським у нього спільне хіба що ім'я. У коміксах він суперзлодій, а не бог хитрощів. Як політики агітуватимуть за себе насправді, американці побачать уже цієї ночі. Сергій Куляс, новини на першому.